Якщо ти хочеш дізнатися про давній секрет аріїв, котрий допоможе саме тобі швидко отримати роботу твоєї мрії, жити саме так, як ти хочеш, і отримувати від життя все, чого ти вартий. Зараз я відкрию цей секрет саме для тебе. Немає, блядь, ніяких секретів. Є робота щоденна, планомірна, осмислена і від того дуже тяжка. Рука потягнулася закривати відос. Телепузики кажуть, бувай. Всім іншим хай! З вами... я не лох, мабуть, Миколай. І з цього відосу ви дізнаєтесь, як призвати лоха в людину. Або зробите невтішні висновки про себе. Як я колись, бльо. Для самих витривалих в кінці буде опис специфіки поїдання бордюру. Поїхали! А поки ви тиснете вподобайку, або антивподобайку, або контрвподобайку, маю надію, що ні. Я окреслю предмет нашої розмови. Лохом ми називатимемо людину, котра відповідає двом умовам. Людина приймає погані, дурні, невигідні рішення, що йдуть їй на шкоду. Дозволяє іншим обманювати себе, маніпулювати собою і на цьому втрачає гроші та можливості. Британськими вченими доведено, існує два типи лохів. Лохи по життю. Люди, котрі приймають завжди погані рішення і є легкою здобиччю для шахраїв. Лохи ситуативні. Люди, які в принципі розумні та раціональні, здатні приймати вірні рішення, але в якийсь конкретний момент, в якійсь конкретній ситуації піддалися маніпуляції або були обдурені. Ех, згадую я себе. Так що ж спонукає нас бути лохом? Та-да-да-дам-та-дам! Зараз залучки мені щось підкажуть про Еріка Берна з його моделями «Батько, дорослий, дитина» або Фрейда з його «Я, супер, я й воно». Але я дилетант і я не хочу називати це внутрішньою дитиною. Хоча сам так це називають психологи, бізнес-тренери й інші жителі Рівенделу. Мені подобається більше назва «Внутрішній піздюк». Я вибачаюся за французький. Або воно. Існує три основні моделі прийняття рішень. Перша модель. Ми приймаємо рішення шаблонно, на автоматі. Бо так треба, так казали, я так знаю. Це не завжди погано, якщо рішення опирається на минулий досвід. І цей досвід не заважає і не закриває все нове. Ця модель швидка, на відміну від наступної. Друга модель. Після аналізу, осмисливши ситуацію, зважено з урахуванням всіх плюсів і мінусів та можливих наслідків. З аналізом запропонованих варіантів та побудовою прогнозу на майбутнє. Та третя модель, котра нам сьогодні буде саме цікава. Які рішення приймаються з ціллю уникнення дискомфорту, цілковитим прагненням задоволення, без прикладання будь-яких зусиль. Да, саме тут воно вступає в гру в повну силу. От прямо зараз це кайф, і я цього хочу. Той рівень і стиль мислення, який зазвичай демонструє 5-річна дитина. Якщо протягом життя завжди обирався третій варіант, уникаючи всього складного, мої поздоровлення. Лох не мамонт, він не вимре. Цим підходом живий організм перетворюється на жадібну, ліниву, недалекоглядну людину, якою дуже легко маніпулювати. З теорією покінчено. А тепер, розуміючи, як воно вступає в гру, розглянемо заклинання призиву лоха. Перше. Обіцянка чуда. Обіцянка ця цянка в радощі в горі. Обіцянка чогось, що раціональний розум не готовий розглядати всерйоз. Розуміючи, що в реальному світі людей таке не буває. Але недалекоглядний внутрішній піздюк дуже легко повірить в чудо. Більше того, чим гірше становище власника цього воно, тим легше йому піддатися на обіцянку чуда. Жизнь говно, страна говно, люди говно. Добрый день! Меня зовут Кристина, и я хочу вас познакомить с Unicorn. Аналитический центр Unicorn использует новейшие программы для снижения всех возможных рисков и делает из ставок на спорт высокий и стабильный пассивный доход. Бля-бля-бля-бля-бля, деньги, сейчас. Друге, обіцянка всього й відразу. Негайного результату прямо після підписання договору або поставленої галочки. Якщо можу щелкнути пальцями і отримати все, що бажаю,
Я хочу отримати все і зараз. Воно не вміє чекати і має дуже складні стосунки з часом. Щорік, що 10, це майже одне й те ж саме. Всі невиконані обіцянки, які йому були дані колись, вони будуть забуті через неділю. І всі брехуни, котрі йому щось обіцяли, з часом почнуть обіцяти йому те ж саме знову. І воно з радістю в це повірить. Недаремно ж всі самі круті бестселери починають якось так. Как стать миллионером за 7,5 дней? 3. Обіцянка халяви. О, всемогутня халява. Шара, прийди. Знайомо? Воно хоче результату без зусиль. Бо зусилля – то є дискомфорт, а дискомфорт – то не кайф. По щучому веленію, по моєму хотінню, ступайте відра самі домой. Внутрішній лінивий пиздюк хоче, щоб робота робилася сама, щоб все зробили за нього. Дуже гарно на обіцянку халяви реагують люди наступної категорії. Я гарний хлопець, сиджу, дивлюся свати, нікому не заважаю. І за це мені повинні щось хтось дати. Хоча в реальності це виглядає якось так. Пожалуйста, вам поможіть, люди добрі. 4. Обіцянки простих рішень. О, це нам всім дуже гарно знайомо. Да что тут предлагать? А то пишут, голова пухнет. Взять все, да и поделить. Все, просто прекратить стрелять. Зведення проблеми до однієї точкової ідеї. Простої, як... Воно не здатне до глибоких досліджень. Бо це довго, а все, що довго, то не кайф. 5. Обіцянка задоволення. Або уникнення дискомфорту. Воно не здатно пожертвувати навіть самою маленькою частинкою комфорту зараз для здобуття більшого комфорту в наступний рік, два, три, one, two, three. One, two, three, one, two, three, drink, throw one back, till I lose count. I'm gonna swing. Для тих, хто не здатен вичікувати і прогнозувати на декілька кроків вперед, майбутнього в принципі не існує. До речі, вивчення чогось – це теж дискомфорт. Тому зазвичай кругозір таких громадян обмежений лігою сміху, сватами, нафталіновим лайном на ютубі, всілякі блогери, котрі вливають у вуха «Єлей, піздюкам!» Замилюють мою рожу, називають виключно Толі. Нацистських колаборантів, бандери і шутів. Но виступають. Не варто нічого змінювати. Це ти розумний, а от ті, хто намагаються, то дурні. Здавалося б, при чому тут перехід на мову, підтримка армії, вивчення своєї культури? 6. Зняття з піздюка відповідальності. Воно не хоче відповідати за свої вчинки. Піздюк не хоче бути покараним за свій вибір. Куди простіше вважати, що немає грошей, бо батьки не мажорні, Порошенко розікрав армію, якої не було. Бо Меркурій, бля, в Метрограді, тьфу, в ретрограді, в Сталінграді. І, звичайно, головна причина не те, що ти ліниве воно. Самий банальний приклад. Вибрали президента, поставили галочку, тепер він усьому винуватий. Зеленський, дай мені газ по 3 рублі. 7. Показник важливості. На трон сіла. Цар во дворця. О, піздюк потребує важливості, цінність та визнання його винятковості. Таких, як він, пиздюків більше немає. На цьому кроці дуже гарно лягають йому на душу обіцянки із розряду «Тільки для обраних». Кожен з нас президент. Якщо лоховатість застаріла, змінити це майже неможливо. Це вже перехід на новий рівень. Дурень. Звичайно, шлях до виходу є, але він дуже складний. Тому що лоху потрібно зрозуміти те, що він лох, і захотіти не бути лохом. А це вже називається катарсис. Переосмислення життєвих цінностей та світогляду під впливом жорстких, часом критичних життєвих ситуацій. Людині потрібно визнати, що перші 20, 30, 40, 50, 60 років життя, її точка зору і підхід до життя були лохівськими, що й привело її саме туди, де вона є зараз. 99% людей продовжать гризти бордюр, навіть коли не лишилося зубів, і будуть щиро не розуміти,
чому зуби випали. Більше того, вони будуть агресивно реагувати на всіх, хто намагається чимось допомогти, і запропонувати інший метод переходу проїжджої частини. Метафора? Якщо ви вступите в полеміку з такою людиною, поздоровляю, це розмова уже двох дурнів. Я це провідчував на собі. З двох боків барикади. Було діло. Я дуже хочу, щоб відео, хоча б для 30 моїх підписників, були цікаві і корисні.